Так, згайся. Всім привет. Коротше, читаю те, що ви мені пишете, і трошки дивуюся, реально дивуюся. Я просто не думав, що на сьогоднішній день в бджільництві маємо таку от глобальну ментальну кризу, реально. І це не по тій причині, що там хтось щось зробив так, хтось щось зробив не так. Ні, панове, я до якогось моменту я думав і задавався глобально питанням, а чому ми на сьогоднішній день технологічно в бджільництві відстаємо? Да, тому що я поїхав в Сполучені Штати, там мені дуже багато закидають. То, що ти там поїхав, це ще нічого не значить. Поїдьте туди, так як поїхав туди і я, а потім мені щось закидайте. Я нікому нічого не закидав, що хтось щось дурак чи не дурак, і ви мені, будь ласка, не закидайте. Будете закидати, буду на це жорстко реагувати. Потім я поїхав, я побачив, я сюди привіз, на відміну від тих людей, які сидять там і мене критикують. Критикують, не маючи абсолютно ніякого розуміння, що я вмію, як я вмію, де я вчився, що я навчився, да? І так далі. Що я не вмію. І ці люди ще сидять, мене критикують. Дивіться, мені без різниці, як ви мене критикуєте. Я на сьогоднішній день йду до своєї мети. Я хочу трансформувати українське бджільництво. І я прямо вказую на проблеми, які ми маємо на сьогодні. Прямо. Не ховаючись, не вуалюючись, не придумуючи. Як кажу те, що є. У нас хреновий ринок. У нас взагалі його немає, медового ринку, понімаєте? І цього не зробили іменно от ті люди, які займалися бджолами 10, 20, 30 років назад. Це ви повинні були про це подбати. На сьогоднішній день ви цього не зробили. І на сьогоднішній день ви вже цього не зробите. Розумієте? Тому, будь ласка, от це старше покоління, я до вас з усією повагою ставлюся. Я знайомий з батьма старшими пасічниками, які робили реально значущі речі у бджільництві. І я глибоко їх поважаю. Я завжди кажу, що нам потрібно переймати досвід старшого покоління і впроваджувати наш молодий порив до технологій, до цифровізації, до всього іншого бджільництва. Але те, що люди наші до цифровізації бджільництва не готові, я на 100% бачу, коли я закидав відео про додатки в бджільництві. От я закину, є смартфон, така штука, яка називається смартфон. Да? І туди можна завантажити з плеймаркета додаток. Смартфон – це сенсорний телефон, яким можна щось робити. От я зараз на смартфон знімаю відео. І його можна з додатку завантажувати, на нього можна додатки з плеймаркета. Плеймаркет – це такий сайт, з якого можна завантажувати, ну, це правильно казати додаток, але це зрозумілою мовою, це сайт, з якого можна завантажувати різного роду програми. І от плеймаркет дає можливість для нас завантажувати додатки з усього світу. І там є додатки для того, щоб вести вашу пасіку, щоб її було вести зручніше. І я неодноразово, десь двічі чи тричі я згадував про це в своїх відео і зробив одне конкретне відео по додатках. Є безкоштовні, є платні додатки. Платні вони, звісно ж, функціональніші, вони більш кращі. Але є й безкоштовні, елементарні для обліку, для ведення обліку на матковідній пасіці. Да? Є нуклеуси, є сім'ї виховательки, є кількість личинок, які дали на виховання, прийняли і так далі. Тобто вам не потрібен буде журнал. Потім є інші там, для того, щоб точки організовувати, для того, щоб там можна було розставляти правильно тих бджіл по медоносних базах, по різних сроках і так далі. Заходьте, шукайте те відео, цифровізація у бджільництві воно називається, і там десь переглядів максимум до 1000, я не знаю. Тоді на той момент штук 200-300 набралося і все на тому. Тобто пасічнику, тій аудиторії, з якою я працюю, це не цікаво, в корні не цікаво. І не по тій причині, що це погано, а по тій причині, що ніхто не хоче розвиватися. Всі хочуть мед по 100, які приїдуть, заберуть прямо з медогонки, а то ще й самі замість них викачають і все на тому. Я не думав, наприклад, коли я закидав те відео, я з чіткою впевненістю був впевнений, що це спрацює,
що от великій кількості пасічників це буде цікаво. Ні, це не цікаво. Я знаю, з чим це пов'язано. З тим, що ще навіть більшої половини пасічників старшого покоління, так і середнього покоління, ну, немає таких смартфонів, на які можна було б завантажити такого рівня програму. Хоча це гіперпрості програми. Ви ж TikTok всі маєте, ви ж YouTube маєте, ви ж користуєтесь YouTube, так скачайте ту програму. Розумієте? Ось в чому заключається суть. Потім, другий момент, такий теж, для мене він є як маркер. Тому що я постійно ж аналізую свій канал, постійно аналізую. Всі відео, в яких говориться, як можна додатково заробляти на продукції бджільництва, не парячись про ціну на мед, їх теж ніхто не дивиться. Ніхто не дивиться. Тому що я в тих відео роблю прямий заклик. Встаньте, на кінець-то встаньте, пофасуйте мед в баночки. От дивіться, бачите, в баночках фасовано все. І продавайте. Але для цього ж треба зробити багато діч, понімаєте? Це ж дуже тяжко. Потім я в таких відосах роблю прямий заклик до того, що нам потрібно змінювати підхід. Ну, підхід потрібно змінювати. І ми не можемо сидіти і паритися, що ціна на мед по 40, і ми не знаємо, що робити. Єдиний правильний крок на сьогоднішній день, я це говорю вже через відео. Через два відео, ну я це дуже часто говорю на своєму каналі. Єдиний правильний крок на сьогоднішній день добитися результатів в бджільництві – збільшити попит на споживання. Не думайте, що це тяжко. Не думайте, що це складно. Дивіться, збільшити попит на споживання можна будь-чого. Будь-чого. Навіть вати. Будь-чого можна збільшити попит на споживання. Тільки для вас це недоступна інформація. Но от тут я вам питаюсь її видати. Ви всі без мене знали, що треба формувати ринок меду. Ну ніхто із вас не знає, як це робити. Бо якби знали, вже б зробили. Ну давайте будемо чесні. І тут якийсь пареньок вискакує, блін, і починає щось робити. Да? І от я вас прошу підтримки. Підтримки. Тому що якщо буде сформований ринок меду, і ми його сформуємо по наших правилах, а це можливо на сьогоднішній день, то ну як? Ну як тоді вам воно відіб'ється? Я думаю, позитивно. І ви тоді будете мати гарні заробітки. І я тоді буду мати гарні заробітки. І всі пасічники України будуть мати тоді гарний прибуток. І що, ви думаєте, населення від вас збідніє? Та ні, навпаки, воно, блін, збагатіє. Тому що, коли вони будуть їсти мед, вони будуть здоровіші, вони будуть енергійніші, розумієте? І це все одне за одним тянеться. І ви будете більше грошей заробляти. Це просто. Але як ти ринок сформувати? І тут я таки вискакую, мене ніхто не знає, да? Але скоро знає, що відчуваю я. І кажу, ребят, давайте зробимо так, щоб каву з медом пили. Тому що цукор з медом хлебчуть, молоко з кавою хлебчуть, цукор з кавою хлебчуть, все хлебчуть з тою кавою, корицю з кавою теж, бо якщо каву з корицею вип'єш, то будеш багатий, да? Там, ребят. А кава з медом – це не просто міф. Кава з медом. Кава з медом – це дійсно штука, яка краще буде для вашого організму. Розумієте? Це не міф. Це краща штука, яка буде для вашого організму. Так само чай з медом, і так само будь-яка їжа з медом. Ну, поки що підтримки серед бджолярів, серед головних людей, які це повинні робити, я не відчув. Ну, от там може якийсь 1%, і тому відсотку я дуже сильно дякую. А потім вони спускаються в коментарі, і пишуть мені, який я неправильний. Бо я ж посмів сказати, що лафета – то говно. Так от, я вам ще раз кажу, лафета – то говно. Дивіться, я щирий в своїх висловлюваннях, да? Максимально щирий. Бо лафета – то говно. Чого то говно? Дивіться, я просто маю з чим порівнювати. Я ж це теж не з космосу взяв. І якщо я вже 10 років в бджільництві, я не кажу, що в мене там стаж. Ні, в мене практично стажу менше, ніж у вас. Слава Богу. Ну, у мене за той період, це там якісь там 10 місяців в Америці, я стільки інформації витягую, що пасічники за все життя скільки не витягують. Чому? Тому що я приходжу після того, який би я втомлений не був, я починаю писати, писати, писати. У мене от такі от є списані мої щоденники, які я вів, що ми там зробили, що ми там зробили, що ми там зробили, розумієте? Це все, я цим всім користуюсь.
І коли я кажу, що лафета то гавно, так я ж вам сказав, що вона гавно. Розумієте? Просто ж сказав це. Що економічно це невигідно, тому що в ту лафету треба вложитися часом, силами, здоров'ям, так ще й грошами. Розумієте? Треба вложитися всім на світі. А в результаті ви нею можете возити лише 20-40 сімей. Хай там навіть 100 сімей ви нею можете привезти. Але якщо лафетою ви можете привезти 100 сімей, то, панове, аналогічною платформою, яка буде на базі якогось грузовика, без прицепу. Це не прицепи повинні бути, не прицепи. Розумієте? То це зовсім, зовсім різні речі, які... до нас прийшов самий головний пасічник Шепетівщини, дядько Іван, вривається в ефір. Учим людям! Добрий день, рад бачити. Як ваші справи? Ми вже з вами 100 років не бачилися. Ну, я ж не можу перебувати. Та що, ми, бачите, тут камера зараз я такою чуть учобу перебувати. Ви сесію здаю. Це вулик, да, Влад? Да, це пінополістиролий вулик. Бачиш, скільки вулик? Оце гушу тут перед вами 1960 гривень стоїть. Всього, да? От тако в цьому комплекті, я що всі... Я нічого не перебив, не помішав. Ні, це доповнення хороше. з льотками, з прильотками, бо це прильотки, це вони вішаються сюди. Це 1960 гривень і все. І тут ще вони забули вложити які пластинки. А рамки? Які рамки? Звичайно, 300 рамка. Лежикова. Це стандарт, так, да, це стандарт. Просто це 145-ті корпуса. А магазин є? От це ж є магазин. 300-й корпус ще мають прислати. Ну, вони саме почали своє виробництво. Нижні корпус. Це зверху будуть, а ті нижні. Вони почали виробництво і вони прислали, типу, щоб починати рекламувати і так далі. Тому от такі вони. Підніміть, попробуйте, який легенький. 100 гривень доставка нової почти стоїть. Так от треба спати. Ну, я думаю, спати не треба, але щоб... Я думаю, що треба. Ну, якщо вдома на стаціонарі пойде. А якщо їздити, то буде трошки кришитися. Смесі кришити, то ні. І тоді що їх кришити. Він раз покришить, і немає, шухові трубку. Ну, типа, да, але нормально. Пасічники якісь беруть, пробують. Правда, треба з собою возити прицепчик камінчиків, щоб сюди ще таке наверх вложити. І тоді пойде. Тоді пойде. Камінчиками там не буде. Повір мені. Ну ми ложили камінчики на таких пасіках. Я сижу, от я там вже, до мене пасіки не треба. Пасіки не треба. А недавно я знаю, у нього срок там прилічний, його буде. Кажу, Толік, кажу, зараз я беру пасіку у тебе, кажу, а до вечора мене разом з пасіком. То ж да, може бути. Це така штучка. Да, це теж стінка сороковка, така, як і у вуликах, дерев'яна. Ну коротше, привезли, хай буде. Ну ми це знімаємо, фоткуємо і відправляємо на кафедру бджільництва. По бажанню постачальника. І він нам присилає ще один вулик, той вже буде стояти. Тут, да? Да. Угу. Щоб люди могли бачити. Угу. Так що таке. Оце буде 1000. 1960. Це магазин, ні, оцей набор, да. Але якщо додається секція, то ну, знижка просто більша. Ну, в них там такі умови. Що чим більший комплект вулика, тим більше буде знижка получатися. Да, але ну, в цілому... 200 чи 300 чи як? Ну цей корпус, скільки там, 480 чи 480 буде, цей, так? Да. Ну що там, там як успіх, як? Нормально, все, сесію здав, диплома захистив, відео можете побачити на ютубі. Буде нормас. Ну ти знаєш, так я собі треба придбати, хоч одненького треба мати. Такого велик? До 20 має бути. До 20? Знаєш, що я побачив? Що? Отам, де колода вирізається. Нічого, тільки не знаю, яким макаром, ти дуже знаєш, хочу тебе спитати. В колоді вони самі, ти приходиш, ось верхній раз і зрізав, вони тобі там лишають. Я вам покажу, як це робиться. Ну це як робиться, ну, я хочу тримати. Це в борті, їх можна зробити? Борті, звісно, можна. Можна, дядько Іван? У мене от на відосіках є такі віщі з кафедри бджільництва. А як його вирізати всередині, то ж треба видобати? Чи можна розрізати на дві половини цього, потім його можна розрізати, але не треба розрізати, треба видовбувати з середини. Треба брати стамеску. Ага. Ну, на сьогоднішній день беруть отбойника там якогось і ставлять туди піку, і можна так видовбувати. Ага. Але треба знайти підходяще дерево. Дерево липа, яке підходяще? Ні, мається на увазі колоду, щоб вона всередині більш-менш трухлява була, а не жива. Ну, тобто, уявляєте її розбити? Як це видовбати цю всю віщу? Я собі просто думав, що взяти його кругом, а розрізати на метро розрізати з
спочатку вирізати, спочатку його вирізати, як воно має бути, а потім просто розрізати його наполовину, видовбати, а тоді взяти от на два болти скрути. Верхній нижній. Можна так робити. Можна. У нас нічого не пошкодить. Ні, нічого. Дві вони штучні. Якщо ви його назад зліпите хорошо, там на якийсь клей даже, то можна щось. Вони клеєм. Ми собі там, припустимо, ці дві, що не так, вони там прополюсують, там їх багато буде там, що ти. Ну, можна так зробити, але цікавіше, коли зробити так, як воно в природі. Ні, так, як понятно. Робили колись. Так воно нічого не буде. Це. Просто легше його довбати. Видовбим, дядько Іван. А знаєте, якщо можна зробити? Бочку стару взяти, дубові такі бочки старі. От мене така була, я її два стола з неї зробив. Ото таку бочку. Половину розрізати? Ні, просто все. Бочка ціла, тільки верх закриваєте, не закриваєте, дюрку прорізаєте і бджіл туди запускаєте. У мене є цебрики такі, два люди кучі. Можна таку бочку мити. Можна таку бочку цілому. Так, звісно. Ну то б хотів все-таки, мені б хотілося липи. У мене ще маленька липа. Ну дубові штуки, це було б краще. Дубові борці це лучше. Там дубильних речовин буде багато, буде мець цікавіше. Ага. Так що. Ну, бачите вже скільки коріандрового затащили. Падівого скільки. Mm. І ще вони, блін, я їм сказав коріандрового, вони, коротше, подумали, що не карпатську. Ну, коріанд... І ще мені прилупили карпатську. То будемо їсти мед? Коріан, в мене ж є цей коріан. Це вже пізно. Та куди пізно? Мед їсти ніколи не пізно. Треба чаю зробити. То давайте чаю зробимо. Скільки там зараз годин? А ну, подивіться, скільки годин зараз подивимося. Коротше, панство, моя лайка на рахунок того, що... 22. То ми ще можемо ставити чайника. Можете поставити? Коротше, моя лайка на рахунок того, що ви там всі так скучкувалися, що павільйон це фігня, ще буде. Ну, а поки що я йду пити чай з дядьком Іваном, так що гарного, хлопці і дівчата, вечорочка, і будемо продовжувати розвивати бджільництво. А на рахунок того, що все ж таки павільйони це фігня, подивіться те відео, логічно подумайте головою. І хватить вже мені писати, що ти там дурак і ти щось не знаєш. Панове, я маю практики стільки, скільки 90% пасічників немає. Всім гарного дня. А дядько Іван вже несе чай. Що за чай, дядько Іван? Сауасеп. Сауасеп будемо зараз пити. З коріандровим медом. Суперовий чай. Все, зараз. Ти головний чайника поставити. Наша та горілка. Да, наша та горілка. Ну, в мене є вино медове. Ну, я теж сьогодні за руль, так що... Так, нам буде два, так? Да, дядько Іван, тільки треба води, чайника треба. Бо у мене, чайник цей. Ну, кружки в мене є. Там не давай. Все, погнали.